Спочатку 2016-го працівники Закарпатської митниці ДФС склали понад 2000 протоколів про порушення митних правил на суму більше 30 мільйонів гривень. Про це на прес-конференції розповів виконувач обов'язків відомства Станіслав Балуєв. Половина протоколів стосувалися власників авто з іноземною реєстрацією, які перевищили допустимий термін перебування таких автомобілів в Україні. Проте повноцінно відзвітувати чиновникам не вдалося через пересічників, які теж прийшли на прес-конференцію. Для того ми прийшли нам задати декілька буквально питань, і ми вам тут не заважаємо. Але, будь ласка, іде як вам ігнорування, тупе ігнорування законів. Запитання пересічників до посадовців переросли у крики та звинувачення. Активісти скаржилися, що на них тиснуть та проводять обшуки в помешканнях. Після того, як пересічники попросили дотримуватися порядку, ті пішли з прес-конференції, вручивши посадовцям Конституцію і Митний кодекс України. Також представника митниці, будь ласка, до прокуратури. Ми можемо йти, хлопці, бо нас не слухають. Може, у вас зараз? Нагадаємо, найближчої суботи закарпатські пересічники погрожують заблокувати щонайменше 2 КПП на кордоні з ЄС. Анонсують не тільки блокаду кордону на Закарпатті, а й кількох трас в інших областях.